Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами, з Новим Роком, з Різдвом Христовим, усім миру, злагоди, добра, достатку і всіляких гаразд. Ну що, настав Новий Рік і наші нові пригоди. Пригоди з поліцейськими, розбір нормативно-правової бази, там, судові справи, все це буде нас чекати і в Новому Році, друзі. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для вас це дрібнички, а нам приємно, і це допомагає нам розвиватись. Розпочнемо з цікавої, такої ненапряжної, як то кажеться, історії, говориться, так? 2 січня був, як і більшість, я думаю, мешканців області і країни, прибував на Софіївській площі. Близько 16-ї години гуляв, милувався головною ялинкою країни. Був в захваті від такої чисельності народу, українців, іноземців, дуже багато іноземців. І вже в бік вулиці Софіївської, вздовж дороги, стояв екіпаж поліцейських і 2 патрульних. Вони звільняли праву, крайню праву смугу від запаркованих автів. І все б нічого. І зараз я знаю, що знайдуться люди, які напишуть, аби тільки прицепитись, там пристати, чіплятись до поліцейських. Значить, що сталося? Вони мене пізнали відразу, тільки я через них пройшов повз. Відразу пізнали, по реакції людей це видно. І коли я вдруге через них проходив, я зупинився. Тому що те, що я побачив, воно мене так збентежило трошки. Вони зрозуміли, чому я зупинився. Значить, хлопці стояли і курили. Ну, здавалось би, що тут такого? Ну, стоять хлопці і курять. Я зупинився, дістав телефон, сфотографував. І ця німа картина, коли вони тримають в руках сигарку, сигарету, і не знають, що з нею робити. Скинути під ноги вони не можуть, тому що розуміють, що я спостерігаю. І урни поруч немає, щоб викинути. І вони стоять, і так от в руку заховали. І стоять. Ну і цей поліцейський, який був ближче до мене, він відразу почав, що типу, вже відразу ми в Ютубі будемо, так? Ну я не знімав на відео, і розмова тим паче вийшла така не зовсім формат такий можливий для публікації, тому що він мене цією реакцією трошки збунтував, і я в різкій формі спілкувався, питань немає. Значить, я сказав наступне. От фото, уважно споглядаємо за зовнішнім виглядом поліцейського. Друзі, але я знаю правила. Правила носіння однострою і знаю морально-етичні правила поведінки поліцейського. Я йому сказав, що друже, як ти можеш слідкувати за правопорядком, якщо ти сам зараз порушив, ну, як мінімум, і пішов перераховувати. Значить, правила носіння однострою, друзі. Перший розділ, пункт 11, пункт, знається, 2, він прямо забороняє знаходитись поліцейським за межами будівель без головного убору. Наступний. 5 і 6 розділом затверджені форми зразка носіння розпізнавальних знаків. Не пам'ятаю, в якому саме розділі, чи в 5-му, чи в 6-му, там чітко вказано, що на куртках флісових, утеплених, позаду, на спині, тобто, і справа, здається, боку повинні бути чіткі написи «Поліція». Такі, щоб було видно. Цього не було, як ми можемо спостерігати. Шапки нема, написів «Поліція» нема. Єдине, що було на поліцейській з розпізнавальних знаків, це на лівому плечі, на правому я не бачив, чи є там розпізнавальний знак підрозділу, чи немає, але дійсно тут на лівому плечі були погони і емблема МВС України. Далі, етичні правила поведінки поліцейським прямо забороняють під час безпосереднього виконання службових обов'язків вживати тютюнові вироби, тим паче в непередбачених для цього місцях. Я зауважив, що, друже, як ти можеш слідкувати за порядком, якщо ти сам порушив? Раз, два, три. Крім того, вони знаходились на проїжджій частині. Я не зміг знайти чіткого регулювання носіння цих світовідбивних жилетів, але по правилам охорони праці, здається,
Ці в законі про охорону в правилах про охорону праці там 100% лише поліцейські, які працюють на працівники, які працюють безпосередньо на приїжджій частині, в будь-яку пору добу повинні бути в світловідбивних жилетах. Так от, цих хлопців, вони, я повторюю, звільняли крайню праву смугу запаркованих автівок, і вони були без жилета. Немає головного убору, немає жилета, немає напису «Поліція», куріння в громадських місцях. Чотири порушення. Хтось каже, ну ці ж порушення незначні, ну ти чіпляєшся до людей. Те саме і він мені сказав. Я подивився б на вас, якби ви тут простояли півдня. Друзі, ну от давайте уявімо собі. Ми приходимо в судове засідання, ну я приклади навожу ті, які ближче для мене. І суддя виходить не в мантії, а в футболці в джинсах. Це б як мінімум нас здивувало, правильно? Якби прокурор чи адвокат приходив на засідання не в костюмі, не в сорочці, а в шортах. Теж для нас би це було дивно, правда ж, друзі? Якби лікар в операційну приходив без халата, нас би це також здивувало. Але поліцейським виходить можна. А я повторюю, подія відбувалася в центрі, як ми говоримо, європейської столиці, міста Києва, під час шаленого скупчення людей. Як громадян України, так і іноземців. В 500 метрах від місця, де я їх зустрів, знаходилось головне управління Національної поліції в Київській області. Ну є ж керівництво, яке випускало цих хлопців на роботу. Ну хіба ви не бачите? Ну мені соромно. Я розумію, що їм за це нічого не було. Абсолютно нічого. Вони дзвоніть на 102, ці ж хлопці, дзвоніть на 102. Викликайте 102. Я знаю, що вам байдуже, тому що величезний дефіцит працівників патрульної поліції, там більше 30-40% дефіциту. Але ну, не можна нехтувати законом і в той же час слідкувати за законністю, за правопорядком. Ну, ви в такому випадку, я вважаю, що поліцейський, якщо він порушує сам, принаймні якийсь наказ, якусь постанову незначну, та, не закон там навіть, він вже не має морального права називати себе поліцейським. Це моя суб'єктивна точка зору, це мій блог, і я можу собі дозволити тут висловити свою точку зору. І я знаю, що знайдуться хейтери, які будуть писати, яка ж важка служба. Так само і в цей поліцейський, якого я застав, він теж сказав, я подивився на вас, якби ви постояли тут півдня. Так ніхто ж за руку не тягне нікого. Ви офіцери. І мені в голову не вкладається, як можна отак от поплюжити звання офіцера і звання поліцейського. Адже в правилах етичної поведінки поліцейського вказано, що поліцейський під час несення служби, у вільний від несення служби час повинен своїми діями стимулювати, викликати повагу населення до професії, до звання поліцейського. Яким чином в даному випадку викликалась повага до поліцейського, я не знаю, принаймні в мене такого відчуття не було. Тому, поліцейські, ви ж наша гордість, ви реформовані, ви щось нове, щось, так як нам подавали відразу, елітне. Ну, я не говорю, що це всі поліцейські. Такі випадки, вони 50 на 50. На жаль, 50 на 50. Є поліцейські, які слідкують, охайно виглядаються. Але от в цьому випадку, повторюю, святковий день, в центрі європейської столиці. Така от картина мною була помічена. І мене це обурило. І обурила реакція поліцейського, який в захист почав мені, та ви всі гребете під дудку, та вам нема чим зайнятись. Постійно поліцейські зустрічають, ви б краще чимось корисним зайнялися. Так от корисно, тому що коли вас показують у відео, вам стає соромно. І ви починаєте хоч потроху виправлятися. І тому я рахую, що наша робота, вона дуже потрібна. А погані, тому що вказуємо на помилки. І от погані-погані, з одним поліцейським, друзі, теж недавно сперечався. Він мені, да вас би, та то, да сьо. Якщо ми порушуємо закон, є в наших діях щось протизаконне, будь ласка, реагуйте. Ми законослухняні громадяни. І якщо ми порушуємо закон, у вас є підстави нас там затримати, провчити в рамках закону. Будь ласка, що вам заважає? Наш майданчик, я завжди кажу, для всіх поліцейських, яких я показую в себе на каналі, мій майданчик завжди відкритий. Хто хоче там спростувати якісь обставини, які були викликані, пишіть, я надам вам змогу опублікувати в себе на каналі відео. Ми, нас на меті не стоїть проблема от саме поліцейських, десь помсти якоїсь поліцейським чи ще щось. Ми хочемо, щоб поліція працювала нормально. Мені часто закидають, от як бити там в Європі, в Америці. Я бачив європейських поліцейських як мінімум чотирьох країн.
І мені важко уявити, що десь в центрі Парижа чи Німеччини. Я був на новорічних ярмарках в Німеччині. Поліцейських я там бачу. І мені важко взагалі уявити, вкласти собі в голову, щоб в такому зовнішньому вигляді я побачив поліцейського Франції, та навіть Польщі, Німеччини, взагалі. Не знаю. А у нас це чомусь можливо. Нова поліція. Друзі, мені було в даному випадку нескільки, знаєте, можливо, хтось думає, що хотів позлорадствувати десь там, понасміхатись. Ні, мені насправді було соромно. Тому, поліцейські, не робіть так, щоб ми, громадяни України, яким ви служите, щоб нам за вас було соромно. Я сподіваюся, все буде добре. До нових зустрічей.